Самогубство через тиск з боку правоохоронців або родинний конфлікт. Напередодні у Харкові звів рахунки з життям колишній керівник правління АТ-інвестор Олександр Мотилевський. Надзвичайна подія сталася на Салтівці в день близько першої години. 45-річний чоловік виконався з балкону власної квартири, яка знаходиться на 9-му поверсі. Близькі та друзі, які приїхали на місце пригоди, від коментарів відмовились. А ось сусіди не приховують, вони шоковані подією. Говорять, що жодних проблем зі здоров'ям, через які нерідко люди наважуються на відчайдушні вчинки, у чоловіка не було. Ти завжди уважительний, я навіть не чула. Пусти завжди, як... Вроді сім'я хорошо, ходили, все, так, я ну чула, хто його знає? Кричала вона жінка, вже я з четвертого. Ну що кричить? Я ж з тобою по-хорошому попрощалась. Думаю, та що ж таке там? Правоохоронці факт суїциду підтвердили, однак про причини трагедії не кажуть. Порушили кримінальну справу та проводять розслідування. Окно на балконі була приставлена табуреточка, і, похоже, з цієї табуретки він викинувся із своїх квартир. В процесі осмотру також було обнаружено 5 листів бумаги з записами на них. Так называемые предсмертные записки. Поэтому мы возбудили уголовное дело сегодня, 1 ноября, в Московском отделе милиции по признакам статьи 120. Доведення до самоубійства. У той же час власник інвестора, екс-губернатор Харківської області Арсен Аваков у своєму записі на Фейсбук пов'язує самогубство з пресингом з боку правоохоронних органів. Вони вже більше року не залишають у спокої тих, хто пов'язаний з головним опозиціонером області. Далі цитата. Вчора покончил жизнью Олександр Мотилевський, ще недавно возглавлявший правління АО «Інвестор». Чоловік не видержав давлення обстоятельств, і хоча після года пресинга, з мая він уже не работал в компанії, в покої его не оставили. Допросы в УБОПе, угрозы, давление вывели человека из себя. Негодяй. Я не знаю, как такое комментировать. Горе в семье, горе у нас. Довольны авторы. Також Аваков додав, що за його інформацією Мотилевський залишив записку, в якій написав, що ображений на всіх за те, що залишили його спілкуватися з негідниками в складнощах. І висловив впевненість, що загиблого просто залякали, а він втомився від такого пресингу. Марина Ніколаєва, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.